треба триматися. Тонка, дивися, тут загуби, ми вже дідні вже забрали. Ну що, може, поки ви зимаєте, так хочеш? На академії кадетів на 37 главного фото кафе. Ви включите чи ні? Чи давайте я включу? Дива 37. Лебедева, да? Лебедева Казан. Академика Лебедева, да? Академика Лебедева 37. Да, все, да. У нас поступ интернет, там же не скажешь. В комментарии можно. Так, Андрея. Чьяк, как вас зовут? Не, ваша будет. Вновь. Тільки я ж зупиню. Да, там.